Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гравончук. І наразі ми говоримо про таке. Коли потрібно та як правильно лікувати сезонну алергію? Сьогодні в наших гостях Євгенія Михайлівна Дитятковська, директорка медичних наук, професор, заслужений лікар України, віце-президент Асоціації алергологів України, член президіуму Асоціації алергологів та імунологів України, член Європейської академії алергології, клінічної імунології, експерт МОЗ з питань клінічної алергології міського та обласного департаментів охорони здоров'я населення, керівниця регіонального алергологічного центру. Я вас вітаю. Я вас вітаю. Євгенія Михайлівна, ну справді алергія у багатьох є. І вона нікуди не ділася. І ми про неї не забули. Тож розкажіть, як правильно і коли її треба лікувати? Ну, по-перше, хочу наголосити, що хвороба, яка пов'язана з сезонністю, це має назву поліноз. Поліноз – це алергія на пилок вітроопиляємих рослин і ті, які легкі та літучі. Не всі рослини є алергенами. А от є, ми маємо три пильцеві хвилі. Перша пильцева хвиля – це березень, квітень, дерева. Пилят, не цвітуть, пилят. Друга пильцева хвиля – це травень, червень, це лугові трави та злаки. І третя пильцева хвиля – це серпень, вересень, коли пилят полин, амброзія, лебеда, лобода, сонячне, кукурудза. Для нашого регіону характерна третя пильцева хвиля. Хоча є хворі, які мають полісенсибілізацію і мають алергію на дерева, і мають алергію на лугові трави, і на злаки. Але більш хворих мають сенсибілізацію до третьої пильцевої хвилі. І якщо отут, я хочу звернути увагу, якщо своєчасно починати лікування причинозначущими алергенами, то спектр алергенів зужується і не буде більш. А якщо ви будете приймати тільки ліки, які знімають симптоми, то спектр алергенів розширюється, і ви вже будете, сльози ваші будуть з березня по жовтень, і ці сльози будуть не пов'язані з якимось гарними емоціями, це будуть симптоми такого захворювання, як поліноз. Які є критерії цього захворювання? Це, по-перше, сезонність, тобто початок в один і той же час. Ну, наші хворі нам розповідають, що вони було дуже жарко в серпні, вони під кондиціонером простудилися, або холодну з холодильника компотик випили. Ну, неможливо захворіти кожен рік в один і той же час простудитися. Так що, якщо в один і той же час у вас є такі симптоми, як риніт, конюктивіт, кашель, бронхоспазм і навіть може бути висока лихоманка, то це не обов'язково буде простуда, а це частіше може бути алергія. Другий критерій – це перехресна харчова алергія на такі продукти, як мед, горіхи, насіння, халва, кавуни, дині, селера, гірчиця, майонез, трави. І для тих, хто має сенсибілізацію до амброзії, це ще огірки та цукіні. Для тих, хто має сенсибілізацію до полину, ще цьому додається і алергія на всі види капусти, часник, цибуля і перці. Тобто багато. От. Але сьогодні ми маємо можливість дуже чітко знати, що є причиною захворювання, бо ми маємо високотехнологічну діагностику, я по ній нижче буду розповідати. І ми чітко можемо знати, який причинозначущий алерген, не тільки алерген, а яка молекула викликає захворювання. А знаємо, де ця молекула, в яких продуктах знаходиться, і ми з величезною точністю кажемо, що воно не має права їсти. А не має права їсти не тільки в пік загострення, а не має права їсти все життя. Бо у них одна молекула з причинозначущим алергеном, і якщо він буде їсти, він буде якби поджовувати цю амброзію. Це дуже важливо. І за порушення дієти бувають у нас дуже печальні випадки. Наслідки бувають дуже жорсткі.
вплоть до літальності. Коли вони їдять, у них виникають набріки гортані, анафілаксії або синдром Лаєла, і саме важке захворювання. І переходжу до третьої особливості – це перехресна медикаментозна алергія на ліки, які зроблені з рослин. Фітотерапія не відноситься до козової медицини ніколи, але вона буває без наслідків у хворих, у якого не алергії на рослини. А у тих хворих, у яких є алергія на рослини, це може бути причиною дуже важких загострень, які можуть закінчитися дуже печально. Тому якщо у вас є три такі характеристики, ви вже запідозрили це захворювання і маєте звернутися до лікаря-алерголога. Скерувати книгу має сімейний лікар. Він дає електронне направлення, ви записуєтесь і йдете до лікаря-алерголога. Що лікар-алерголог має два види лікування. Перше, от ви загострені, прийшли до лікаря-алерголога. Він вам назначив симптоматичну терапію, тобто та, яка знімає симптоми. Це не тільки антигістаміни. Тому я звертаюся до сімейних лікарів, не лікують вони алергію, а не скеровують хворого до алерголога. Вся комплексна симптоматична терапія має включати антигістамінні препарати, антилікотрієнні препарати, шпрей в нос двохкомпонентний, спеціальні краплі в очі, вони мають бути без глюкокортикостероїдів, вони мають бути тільки антигістамінні з ефектом стабілізації мембрани опосвистої клітини. Це дуже є такі гарні. А також, якщо у хворого є нападає духи, то ми назначаємо ту терапію, яка при астмі, це комбінований препарат, який є глюкокортикостероїд, ангіаліаційний, бета-2, агоніст пролонгованої дії. І його треба приймати, якщо у вас тільки третя пальцева хвиля. Липень, серпень, і вересень і вересень, до жовтня. А якщо цілорічне, то це цілорічно, постійно хворий має приймати ці ліки. Ну, а якщо тільки сезонна астма, то 3-4 місяці потім можливо не приймати. І ми маємо ще дуже високоефективний препарат, який блокує імуноглобулін Е. Він ключом його закриває. Це головний імуноглобулін, який сідає на тучну, на опосисту клітину, взаємодіє з цими амброзіями, з алергенами, вона лопається, виходять медіатори, які дають ці симптоми. Це маємо розуміти. І цей препарат, він коштовний, і його ми колемо в центрі, бо треба вміти його розводити, вміти його колоти. Ну, я хочу так попередити, наголосити всім нашим хворим. Ніхто, крім нас, цей препарат не вводить. Тому, якщо вам пропонують укольчик, який все знімає, то це може бути пролонгований глюкокортикостероїд, такий діпроспан, або флостерон, або... Ну, і ніхто цими ліками алергії ніхто в світі не лікує. А авантюристи деякі в приватних клініках це призначають больному. Легче, але він дає вже дуже багато наслідків і дуже багато побічної дії. Це треба розуміти. Ну, а друга частина лікування – це специфічна імунотерапія, яка починається завжди взимку. І якщо 5 років поряд ви будете лікуватися алерген-специфічною імунотерапією, ми змінюємо імунну відповідь. Тобто ми блокуємо одну клітину, яка призводить до напрацювання імуноглобуліна Е, воно блокується, є виновник цих всіх реакцій. А коли він блокується, активується друга клітина і напрацьовується імуноглобулін G, які є блокуючі антитіла. З назви вже зрозуміло, да. IgE реагіни реагірують з амброзію, а IgG блокуючі антитіла, які блокують цю амброзію. І тоді хворий, у нього є це захворювання, воно генетичне є, але зовсім больного не турбує, зовсім не турбує. І ми таким чином можемо попередити ускладнення. Тобто
Розвиток бронхіальної астми, полівістиральних всяких прояв і так далі. Ну, треба зрозуміти, що є при полінозі ринітко конюктивіт бронхіальна астма, а може бути висока лихоманка, яка зв'язана з дієнцефалітом, і тоді хворий, він риніт у нього, конюктивіт, кашель, висока лихоманка, що він робить? Він назначає сам себе, призначає антибіотики, які в даному випадку можуть тільки зробити дуже погано і дати великі тяжкі наслідки для цього хворого. Тому, по-перше, моя рекомендація – звертайтесь до лікаря-алерголога. До лікаря, обов'язково. Зараз наші захисники, більшість так захищають нас на природі, цвітіння, і багато все ж страждає на алергії. Дуже багато сьогодні лікуються в нашому центрі. Я не можу говорити скільки, але дуже багато їх приводять прямо з передовій. Ми їх лікуємо гарно, вони йдуть на передову потім. Їм також у нас є війська програма. Я дуже вдячна нашій міській владі, всім нашим депутатам, які це проголосували, по боротьбі з карантинними рослинами. Ну, є одна частина цієї програми, де ми даємо гроші на боротьбу з наслідками цих рослин. І оце перше, у нас є 1 мільйон в рік на дослідження. Я хочу пояснити, я тут чую деякі журналісти, які не все розуміють, я хочу буду пояснити. І людям, і журналістам дослідження – це науковий термін, який в БИТУ називається аналіз. Ну написати в програмі, що ми даємо гроші на аналіз, ми не можемо, то ми пишемо науковим термінологією на дослідження. Цим сучасне дослідження, яка абревіатура називається АЛЕКС, це ми за допомогою цього дослідження виявляємо, молекулу, яка є причиною захворювання. А також ми виявляємо у цього хворого інші молекули перехресні, які можуть дати шок, анафілаксію, можуть дати тяжкі наслідки, і ми можемо попереджити 327 алергенів. Оце ми безкоштовно, завдяки допомозі нашої міської ради, робимо для всіх дорослих, ми даємо, бійці наші ЗСУ, а і нашим діточкам. Ну, це найкраще. Звісно. Да. І також у нас алергени, які ми лікуємо, є високотехнологічні молекули, вони називаються алергоїди, а є алергени рослини. Алергени – це производство імунолог, ми закупаємо всім безкоштовно, можемо давати, а ці висококоштовні алергоїди ми надаємо діточкам і також бійцям ЗСУ. І вони у нас знаходять можливості, вони приїжджають, ми призначаємо, і там дуже легка схема раз у місяць цілорічна. І ми бачимо дуже високий гарний результат. Це гроші, які дає міська рада. І я хочу ще раз наголосити, деяких вчителів, ти там коментував, це дослідження, ці гроші не йдуть на наукові наші праці. У нас інші мозики. Ми проводимо такі наукові дослідження, без грошей коштовні. Ми самі робимо ці дослідження. Або нам дає завдання європейські інституції. І ми робимо так, що ми получаємо сьогодні гранти. Ми звісно, во всьому, нас знають, що в Європі. А ці дослідження тільки для людей, для хворих, щоб правильно виявити причину і правильно лікувати. Будьте спокійні, наші гроші, міський бюджет, йдуть тільки для хворих людей. І я за це дуже вдячна і меру Філатову, і всім нашим депутатам, які одноголосно за це проголосували. От. Ну і ще у мене є такі побажання, щоб наші в приватних клініках у двох є алерголог. Все, других немає. Мало фахівців. Не йдуть наші фахівці, у нас дуже багато роботи, а вони не йдуть до приватних клінік, і там деякі себе називають алергологами. Ну, повірте мені, я працюю на кафедрі, яка готує алергологів. Я знаю, і я експерт МОЗу, всі алергологи підлегли мені з цієї країни. Ну, деякі себе називають, і тому дуже неправильне призначення. Тому, будь ласка, для того, щоб звернутися до алерголога, потрібно в плановому порядку предварительно записатися, а в ургентному привозять або швидка, або у нас цілорічна, цілодобова є черговий лікар, алерголог, і дитячий, і дорослий. Ну, але деякі наші мешканці прийшли із таким спічем.
Я все зробила вдома, я вже свободна, я прийшла. А в нас же робочий день закінчився. За що ж нам робити, коли ми вже 60 хворих прийняли? Тому, будь ласка, у всьому світі до фахівців не приходь, коли вам захотілося. Ви повинні, і ви заінтересовані в тому, щоб ми спокійно розібралися в ваших симптомах, в вашому анамнезі і призначили вірне лікування. А ви приходите, коли тут там все дим коромислом і куча хворих, бо я свободна, я зараз зайшла, я забіжала. Отак у нас багато, вони кажуть, я забіжала. Ну, давайте так, поважайте лікарів, але у нас центр єдиний в Україні такий. Чому він єдиний? Тому що він поєднує дитячу допомогу і дорослу. У нас є амбулаторна дитяча і стаціонарна 30 коек, дорослий стаціонар, амбулаторна допомога, і лікарі там і там дві зміни працюють. Ну, зараз там захворіла у дорослих, але працюють у дві зміни. І черговий лікарі цілодобово, і кафедра, яка керує всіми науковими дослідженнями, і наша кафедра, де я керую цим участком роботи, лангою цією нашою, у нас велика кафедра, от за клінічну імунологію, неврологію я відповідаю, і у нас є договір з Віденським медичним університетом в плані співпраці, в плані в клінічну імунологію, неврологію. Тому все, що має місто Відень, має місто Дніпро. В плані алергології, в діагностиці і в лікуванні. Тому, будь ласка, приходьте, ми завжди допомагаємо. Ну, я повторюю, не тоді, коли ви всі свої діла зробили. Записатися. Поважаємо лікарів. Лікарі зараз мають величезний медичний фронт, який дуже важливий. Я вам дякую, Євгенія Михайлівна, що сьогодні нас завітали та розповіли про алергію. Не треба про це забувати. Самолікуванням не займаємося і ходимо до все ж через сімейного лікаря по направленням. Будь ласка. І я дуже вдячна. Я хочу побажати здоров'я всім нашим бійцям ЗСУ. Вони дуже гарні, вони дуже вони патріоти, які нас боронять. Слава Україні! Героям слава! І Україна наша понад усе! І смерть ворогам. Ворогам, смерть ворогам. Вже їх виганяємо, ворогів наших. Ми їм амброзію подаримо. Так, бажаємо їм тільки алергії, амброзії та смерті. Маємо прощатися, наш ефір закінчується. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Євгенія Михайлівна Дитятковська, директор медичних наук, професор. Доктор медичних, дозвольте перепрошую. Вибачте, доктор. Да, доктор медичних наук, професор, заслужена лікарка України, віце-президент Асоціації алергологів України, член президіуму Асоціації алергологів та імунологів України, член Європейської академії алергології клінічної імунології, експерт МОЗ з питань клінічної алергології міського та обласного департаментів охорони здоров'я населення та керівник регіонального алергологічного центру. Я вам дуже дякую. Телеканал «Відкритий», Анна Гребенчук. Дякую, що нас дивилися.